Конкретно по нашому магазину можу сказати, що обіг зброї виріс приблизно відсотків на 10-15, боєприпасів десь до 20%. Збільшився обіг, але знову ж таки треба розуміти, які це боєприпаси. Це боєприпаси травматичні, це боєприпаси для гладкоствольної зброї. В цілому, повторюсь, народ більше готується саме до самозахисту. В більшості купують люди це помпові рушниці. Чому? За рахунок їх простоти і невибагливості до боєприпасів. Зазвичай це турки. Чому? Тому що на них невисокий цінник. Звичайно, купують прості турецькі помпові рушниці, тобто це, наприклад, кацани можуть бути, це може бути кубло, вона тут в глибині висить, не буде за нею тягнутися. Також для самозахисту вже безпосередньо на вулиці люди придбають собі травматичну зброю. Це у нас, власне, пістолети як вітчизняного виробництва, так і конверсії з зарубіжних. У нас тільки обмежені категорії громадян можуть мати травматичну зброю, але, в принципі, зазвичай купують саме форти. З меншою популярністю, але все ж таки користуються, це напівавтоматичні нарізні карабіни, конкретно це буде платформа AR-15, зазвичай зарубіжного виробництва, американського, це от як, наприклад, це дібішка, наш український виробник, це зброяр. Ну і, в принципі, як основна така народна платформа, це є платформа АК, автомат Калашникова, перероблений для цивільного ринку. Власне, які там переробки, він не стріляє чергою. Це, по-перше, він сугубо напівавтоматичний. І якщо він має складаний приклад, як от, наприклад, ось такий варіант, чи класичний АКМС, при складеному прикладі він не буде стріляти. Простого українця основний ворог буде не якийсь умовний зелений чоловічок, а основним ворогом буде клиган Вася з сусіднього під'їзду, який дуже хоче вширитись. І ось саме ці люди будуть головною проблемою при будь-яких масових заворушеннях, чи будь-то вторгнення, чи будь-то якісь масові двіжняки всередині країни. Так чи інакше, основним ворогом будуть саме ось такі от неблагонадійні, соціально неадекватні елементи. От саме проти них люди готові оборонятися в першу чергу. Ну, а після того, звісно, вже роздивляються варіанти захисту безпосередньо батьківщини. Але для цього більше люди зараз схильні все-таки зголошуватись до військових структур, чи то армія, чи то територіальна оборона останнім часом набирає велику популярність і цілком заслужено. Тому якось так. Ну, якось так, в принципі, у нас складається ситуація. Віримо в краще, готуємось до гіршого. Віримо в те, що ми не одні в цьому світі, що Європа нам продовжить допомагати можливими якимись засобами, але все-таки, ну, чесно кажучи, на цю допомогу ми розраховуємо не в першу чергу. Першочергово ми розраховуємо самі на себе, ну, як, в принципі, українці і звикли, що ми розраховуємо в першу чергу самі на себе, кожен на себе. Вже потім на сусіда, а вже потім на когось ззовні.